Так, це проєкт Мопед Альфа з нормальними тепловими зазорами. Яка в нас ідея? Ідея в тому, що проточена край юбки ремонтного поршня 0,25. Щоб в итоге, получается, було обнаружено, що нові поршня отак от еліпсні, почти до 2 десяток. І ще юбка отак от конусна. Мені це не понравилось, що тут несоответствие тепловим зазорам. Він сразу знову отак от тіліпається в циліндрі. В итоге, що було зроблено? Проточен циліндр в полуремонтний розмір 0,25, тільки десятка до нього, тобто 0,15. І поточений поршень на 4 сотки менше від циліндра. В итоге, короче, тепер, коли він вставляється, він отак от люфта не має. От. При росточці на токарному станку була зроблена ця плоскость перпендикулярно внутрішньому отверстию. Ну, по росточці не можу сказати, що чистота хороша. Ну, хонінг є. Може быстренько сожрати кольця. Кольця при цьому по замку не сходились. Було підточено збоку, щоб замочок зійшовся, і там був тепловий зазор по кольцям, там пару десяток. Ну, я так на глаз зробив, щоб вони не заклинили. От, в итоге це все збирається, і попробуємо, що з цього вийде. Также параллельно были притерты клапана по мини-сальничке. Вот. В чем була проблема? Двигатель просто піджирав чуть-чуть масла і стучав. При цьому, що ніяких люфтов нема. Абсолютно. Ні коленвал не люфтить, ні ГРМ, нічого, все хорошо. Тобі ж, как бы... Вот. Що получится? Проїхали 5 кілометрів, перед этим ще проїхав я кілометрів теж, мабуть, 5, все було норма, це виїхали, коротше, він у нас приклинив чуть-чуть тепловим по поршню по юбці, тому що так почала пропадати тяга, потім він остановився. Ми не стали його насилувати, подождали, що він остив, обписали його, а тепер взяли 2-літрову бутилку і потихеньку їдемо на холостих оборотах і просто охлаждаємо, щоб воно вироботало і стало все на теплові зазори. Ну, поки нормально, тяга хороша, компресія теж. Немножко їдемо в горку, операція охлажданчик. Итак, 200 кілометрів, польот нормальний. За все время був тільки перший прихват, він в мене на холостих поробився, прикатав його минут 20, потім так проїхав в общій сложності кілька кілометрів, все було хорошо. От, потім поїхав більш-менш на дальнячок, не давав ні газу, нічого, він в мене почав так, як наче мощність пропадає, потім менше-менше, я зрозумів, що це прихват, вижав сцеплення, от, він постояв, ми його чуть-чуть охладили, завівся, як ні в чому не бувало, не димля, нічого, поїхали, взяли води і потім, поки їхали, по чуть-чуть охлаждали. Тобто їдемо, там чуть-чуть капнемо води, воно спирається і все норм. Охлаждення, там всяке таке, коли не було можливості, щоб він охлаждався. А потім уже під кінець поїздки, коротше, що там ми вирішили просто стати і хорошо так облили. Він заглох. І тут я зрозумів, що це не зовсім правильний принцип охлаждення, тому що циліндр охлаждається швидше, ніж поршень, він уменьшається, і при цьому получився ще один так, як би, малюхий прихват. Тобто, лучше всього це проїхати пару км, заглушити, облити його повністю ось двигатель водою, щоб температура врівнялась, заводити і їхати далі. При цьому взагалі не давай оборот. Зазор по поршню циліндру я дав 4,5 сотки. Тобто розточив циліндр на десятку менше ремонтного розміру 0,25, тобто плюс 0,15. І проточив просто юбку поршня, щоб він вліз на такий розмір. Получається, от старий поршень, у нього, получається, робоча зона була по юбці тільки отут. Все остальне його тіліпало, так кондубасило і так далі.
Чого я взагалі вирішив це затіяти? У мене застучав двигатель. Такий стук, похожий на коленвал. От такий дзвон, який росте з оборотами і такий глухуватий. Но при цьому, чим відрізнялося від коленвала, коротше, незалежно від нагрузки, він все одно одинаково стучав. Просто більше обороти, і він дужче стучить. Мого друга є Альфа 110. В нього така сама проблема. В нього стучить двигатель. І в нього сильно-сильно задимів. Він просто собі, я йому поситував, подкинули кольця, зробили наждачки легкий хонінг, коротше, кольця притерлись, все хорошо, не димить, но стук остався. І якась по моїй пам'яті така була штука, що я узнав, що, коротше, купляєш новий поршень, вставляєш, а його болтає капець. Пробуєш щуп десятка лізе під юбку, а під бок там вообще почти полміліметра лізе щуп. І тут я зрозумів, що їх просто роблять з завода, завідомо прослабленим, щоб вони просто не приклинили, тому що їх ніхто не хоче по-людськи обкатувати. Із-за цього він конусний і так далі, вроді як би по юбці і розмір, а тут везде він отак от колупається, соответственно, більше ізнос, менше пятно контакта, іменно отут воно, тільки от часть і все. Тобі ж, як би... Мене це не устроїло. І велика еліпсність, із-за чого він взагалі болтається по сторонам, вообще капець. Я, звісно, розумію всі там закони і так далі, розширення, що по пальцю більше, він стане круглим. Ну, я вважаю, це дичь робити. 2 з чим-то десятки. По бокам, конусам, все, щоб воно там тіліпалося. Коротше, капець, тільки то, що там поршень взагалі стоїть. А потом доходит до того, что мы міряємо і считаем, что нужно менять поршень. Хотя новый поршень и старый поршень одинакові. Вони почти не стираються. Там, пару соток за 6 тисяч стирається. От, і я вирішив цей експеримент. По натурі на даний момент пробіг около десь 200 кілометрів. Прихвата більше ні разу не було. Я потім ще вирішив, взяв, і часа він мене, мабуть, 2 робив на холостих. Причому перегріва нема. Якщо на нього капнуть води, вода не закипає, ну, то есть температура менше 100 градусів, він спокійно докатався. І я не спіша, не насилую оборотами, положенням газу, так по чуть-чуть. Нормально все сейчас. Есть легкое масляное дымление, я считаю это прикаточно, потому что масляного следа нема, только таке легкий сизий, получается, димочек за цим. От. Ну, а що з цього получиться? В общем, я напишу в коментарях, коли там уже буде пробіг за не 1 тисячу. От, то есть, получается, 6-8 тисяч на Альфі, це все, вже вилетіли кольця і так далі. Ну, все, капець. Короче, починаються ремонти. А тут подивимося, скільки більше. Кстати, для ентузіаста, що скаже, що із-за цього стане дуже велике пятно контакта юбки, він буде дужче грітися, більше жрати. Неправда. Сьогодні заміряв для вот этого вот агрегата. Було за день спалено 2,5 літри. Ну, при цьому я проїхав просто очень много. Це 6 часов їзди по кілометражам, там, ну, блін, кілометрів 70-80, ну, 80 кілометрів за 2,5 літри, я вважаю, це отлично для такого агрегата, який важить сам кілограм 200 і ще 2 пасажира. 130 кг на двоих. Вот. Ну, а так буду потихоньку в щадящому режимі обкатувати. Подивимося, як вона себе поведе. Ну, що саме інтересне, я вам скажу, стук двигателя пропав. Повністю пропав стук. Тобто стучав поршень отак от юбкою. Отак. І создавався стук в двигателі. І все. То есть банальна причина стука после 6 тисяч. Якщо ви знаєте, як стучить там ГРМ, коленвал і так далі, і ви уверені, що це не воно, це стучить поршень. Все. Ну, а ідея мого того, що воно поки притреться, якраз стане на заводський розмір, вигребе собі. Ну, я делав 4,5 сотки по японским допускам. Ну, поршень це, походу, вилитий з ложок. Нужно делать чуть больше, соток 5-6, і хай він собі, ну, лучше 5. Хай він собі притирається, стане на той допуск, який йому надо. От. І, по ідеї, ресурс увеличиться, кольця не будуть так швидко битися, за 6 тисяч не нужно буде міняти кольця, він не буде диміти і так далі. Ну от.
На этом все. Если что, спрашивайте, комментируйте. Спасибо за внимание.